Вітаю вас в ефірі «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. Добровольці продовжують відбудовувати зруйновані помешкання на сході України. Премію «Людина року» в українському християнстві цьогоріч вручили посмертно. Віряни різних конфесій помолилися за мир в державі. Якщо не можете допомогти матеріально, зробіть це фізично, емоційно або духовно. Так говорять волонтери-будівельники, які після двотижневого перебування на Донбасі повернулися додому. 9 добровольців вирушили у райони Сходу, які постраждали найбільше, і допомагали співвітчизникам відбудовувати зруйновані помешкання. Благодійна справа проходила у рамках проекту «Східний Янгол», який не припиняє свою дію з літа минулого року. На Вінниччину до рідних домівок повернулися волонтери проекту «Східний Янгол», які, залишивши роботу та сімейні справи, близько 2 тижнів перебували на території найбільш постраждалих регіонів Донбасу, таких як Слов'янськ, Семенівка та Красний Лиман. Протягом тих важких трудових буднів, прокидаючись о 5-й годині ранку, 9 волонтерів працювали на будівельних майданчиках, де вони відновлювали понівечені приміщення та дахи будинків. По-перше, це покликання. Я погодився, коли йшов на служіння, погодився, що буду виконувати ту справу, яку Господь пропонує. У мене дружина, вона зі мною, і вона завжди підтримує мене в служінні і завжди допомагає в цьому. Взагалі-то я давно планував поїхати, як тільки почались бойові дії, було бажання поїхати чимось допомогти. І коли оголосили, що є така можливість поїхати по проекту «Східний Янгол», ну, я зразу записався. Добровольці. Коли дивишся новини і бачиш розруху, бачиш, як бідують люди, то, ну, оскільки ми не дуже багаті люди, хочеться чимось допомогти їм. А чим можна ще допомогти, як не трудом, не своєю участю, якимось милосердям, турботою, піклуванням? Волонтери розповідають, що через аварійний стан об'єктів та залишки військового інвентарю, такого як нерозірвані міни, їхньому життю часто загрожувала серйозна небезпека. Кожен раз, коли ми приступали до роботи, ми молилися і ми вірили, що Бог з нами, і було все легко і просто. Хоча основною метою добровольців було відбудовування житлового масиву, вони розуміли, що місцеві мешканці потребують ще й духовної підтримки. Тому в проміжках між роботою шукали можливості донести до сердець місцевого населення Божу любов. Ніхто не противився, сприймали дуже люб'язно. Запрошували ще приїжджати. Хоча волонтери і не очікували подяки, а працювали заради доброї справи, жителі з постраждалих районів не залишили благодійників з пустими руками. Це мешканка будинку, де ми перекривали дах, і вона працює в інтернаті. І діти цього інтернату зробили ось таку картину, і каже, вона сказала, каже, ви наші ангели. Зображення англіка, ви наші ангели, ті, які допомогли нам. І, ну, і кожному учаснику, хто з нами їздив, вони також подарували вишивки. Ось також це робота дітей була. Ось так, за допомогою проєкту «Східний Янгол», люди, в серцях яких горить бажання допомогти, стають для співвітчизників посланцями добра. Валерія Полторацька, Олександр Мудрак. Вінниця, «Вісті Надії». Премію «Людина року» в українському християнстві цьогоріч вручили посмертно. Ростислав Крижановський отримав почесне звання за свою науково-просвітницьку діяльність. Вчений доктор економічних наук заснував унікальний вищий навчальний заклад, в якому студенти можуть здобути не лише обраний фах, а й духовну освіту. За основу духовного образования берется христианское мировоззрение в общехристианском плане. То есть не университет, не религиозная организация, не церковь. Никого никуда не втягивали, пытались идея дать специалистам с высшим образованием и духовное образование на основе христианского мировоззрения. Кандидатів на звання «Людина року» в українському християнстві цьогоріч було найменше. Пан Ростислав переміг з великим відривом. За нього проголосували більшість респондентів. Зазначу, що церква Адвентистів Сьомого дня також віддала свій голос на користь Ростислава Крижановського. Віряни різних конфесій помолилися за мир в Україні. Участь в спільному молебні, що проходив в Чернівцях, взяли представники 14 християнських конфесій та юдаїзму. Пастор церкви Адвентистів Сьомого дня теж був присутній на головній площі міста.
На театральній площі в Чернівцях із Словом Божим до вірян звернулися представники 14 релігійних конфесій. Присутні помолилися за поранених, призовників і всіх захисників України, за волонтерів і мирних жителів, які стали жертвами агресії і обману. Молилися за припинення кровопролиття, перемоги правди і встановлення миру. Ці заходи, вони більш, навіть нас, громадян Чернівців, зближують якось, і ми можемо разом возносити молитву до нашого Бога, так як ми віримо, що Він всесильний, може щось зробити для нашої держави. І я вважаю, що треба якось так започаткувати, чи не то, що започаткувати, але щоб це було життям нації, молитва спільна. У своїй промові кожен священнослужитель наголошував на потребі в єдності українців, а також зазначив, що віра в перемогу не повинна нас полишати. Молитва наша до Тебе, в ім'я Господа і Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Помолитися за мир в Україні прийшло чимало чернівчан. Зокрема, до спільної молитви приєдналася міський голова Чернівців, голова Чернівецької облдержадміністрації, представники політичних та громадських організацій. Нехай з Божої ласки прийдуть часи миру та процвітання на українську землю. Олесь Деркач, Назар Гриневич, з Буковини, Вісті Надії. У столичній гімназії «Діалог» учні 5 та 7 класів пройшли незвичне навчання. Працівники служби порятунку спільно з групою розмінування Київської аварійно-рятувальної служби КМДА інструктували дітей, що потрібно робити у разі виникнення вибуху або виявлення підозрілого предмету. На сьогодні такі знання надзвичайно цінні, кажуть фахівці. І про правила поведінки в такій ситуації часом не знають навіть дорослі. Під час ряду лекцій, проведеними працівниками служби порятунку, юним глядачам продемонстрували фільм про вибухонебезпечні знахідки, наголосивши на правилах безпеки у разі виявлення снарядів та різних боєприпасів, а також підозрілих предметів часів Другої світової війни і часів сучасності. Ситуація у разі, коли діти знаходять вибухонебезпечні предмети Другої світової війни, дуже часто, оскільки дуже багато снарядів не підірвалися, так, і вони знаходяться десь у ґрунті або на поверхні землі. І коли діти гуляють у лісі або в парку, чи десь у себе на території приватної садиби, вони можуть знайти таку небезпечну знахідку. Фахівці групи розмінування Київської аварійно-рятувальної служби КМДА детально показали прилади, які вони використовують для пошуку вибухонебезпечних предметів. Також учням продемонстрували, як виглядають боєприпаси, які можуть стати небезпечною іграшкою в руках безвідповідального підлітка. Був випадок, коли 6-го класу учень класному керівникові розповів, що от він побачив десь там біля будинку великий пакет, але він не чіпав його, а покликав двірника, і той розпорядився вже цим кульком. Тобто знання, ті, які даємо ми дітям, вони приносять результати. Дітки обережні. Також школярам розповіли про те, що дуже часто саморобні вибухівки замасковують під речі побутового вжитку, такі як ляльки, запальнички, пляшки, коробки з цукерками тощо. Дітям наглядно продемонстрували фотографії саморобних вибухівок, які ховали в іграшках, книгах та інших непримітних речах, знайдених в Луганській та Донецькій областях. Учні гарно засвоїли інформацію. Я дізналася, що якщо побачиш пристрій, то не треба його чіпати, не треба його в вогнище кидати, тому що можна донести небезпеку не тільки собі, а ще й іншим. Наостанок рятувальники розглянули ще одне дуже важливе та актуальне питання. У разі сигналу «Увага всім!» необхідно вдома перекрити воду, газ, закрити вікна та відключити побутові прилади. Після чого слід швидко одягнутись, взяти тривожну валізу, в якій завчасно складені необхідні речі та їжа з водою на 3 дні, та найкоротшим шляхом прямувати до найближчого укриття. Олена Козленко, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії. Якщо хочете зберегти свої зуби здоровими, широко розрекламована зубна щітка не допоможе. Стоматологи стверджують, що саме регулярне та правильне чищення зубів, відмова від шкідливих звичок і здоровий спосіб життя – запорука очевидного результату. Як вберегтися від масового ураження карієсом і мати білосніжну посмішку, цікавилася Ольга Ношин. Масове ураження карієсом 90% населення України у всіх вікових групах, високі рівні ураженості населення хворобами тканин пародонта та іншими стоматологічними захворюваннями свідчать про те, що їх профілактика є однією з провідних медико-соціальних проблем сучасності.
У рамках соціального проєкту «Львів – місто надії» пройшла освітня програма «Здорові зуби», ініційована лікарем-стоматологом, керівником відділу здоров'я Церкви адвентистів сьомого дня у Західному регіоні. Ну, такі програми вони показують профілактику стоматологічних захворювань, що дозволяє людям мати достатню інформацію про те, як доглядати свої зуби, щоб не хворіти ними, або, по крайній мірі, щоб уникнути багатьох стоматологічних захворювань. Мета зустрічі – переконати у необхідності відмови від шкідливих звичок, ведення здорового способу життя, розповісти про фактори ризику виникнення стоматологічних захворювань та методи їх попередження, а також формувати звичку регулярно доглядати за ротовою порожниною. Приміщення для проведення програми надала перша львівська громада Церкви адвентистів сьомого дня. Церква адвентистів сьомого дня проголошує ідею здорового способу життя. І такі зустрічі якраз допомагають донести до кожної людини, як правильно зберегти своє здоров'я. Зустріч відбувалась у форматі питання-відповідь. Особливий акцент був зроблений на проблемі незадовільної гігієни порожнини рота, яка є причиною утворення зубного нальоту і зубного каменю. Лектор розповів, що на здоров'я зубів має вплив не стільки форма і бренд зубної щітки, скільки їх регулярне і правильне чищення. На спеціальній моделі він продемонстрував принципи ефективного чищення зубів. Теорію закріпили на практиці. Кожен присутній спробував відтворити побачене. Мені дуже сподобалася програма, вона дуже корисна, для дуже корисна інформація подається, і також багато чого нового дізналася. Експерти Всесвітньої організації здоров'я стверджують, що попередити захворювання можна лише в тому випадку, якщо зміняться ставлення населення до проблеми захворювань порожнини рота і його гігієнічні звички. Тож завдання стоматолога – забезпечити зворотній зв'язок з населенням і контролювати вироблення стійких здорових звичок. Ольга Ношин, Юрій Шута, Львів, Вісті Надії. У Місісіпі Біблію хочуть зробити книгою штату. Соцмережі третє зазначенням причина розлучень у Великобританії. А в Тайвані батьків штрафуватимуть. За що саме? Дивіться в короткому огляді. Законодавці в штаті Місісіпі після спілкування зі своїми виборцями внесли законопроект, який може дати Біблії статус офіційної книги штату. Члени Палати представників штату від демократів розповіли, що внесли законопроект на розгляд для того, щоб надихнути людей читати Біблію і ставитися до інших з повагою. Попри це, політики зазначили, що не мають на меті нав'язати свої християнські вірування громадськості і примусити когось читати Біблію. Ініціатори зауважили, що раз у штаті є національні птах, квітка і іграшка, тоді у нього повинна бути і національна книга. Вони також додали, що законопроект не зачіпає питання релігії, просто, на їхню думку, біблійне вчення про добро і співчуття важливі для суспільства. Невеликі фізичні навантаження надзвичайно корисні, стверджують дослідники. Попри те, що компанії, які піклуються про здоров'я людей по всьому світі, наголошують на щоденних 20-хвилинних тренуваннях, фахівці кажуть, що люди мають зосередитись на перевагах незначних фізичних вправ. Лікар з Тулузького університету дослідив понад 250 тисяч людей віком від 50 до 71 року, які займалися близько години на тиждень фізичними вправами або 20 хвилин на день. Він з'ясував, що у таких випадках шансів передчасно померти було менше на 15%. Люди, які займаються ходьбою близько 75 хвилин на тиждень, мають на 19% менше шансів померти раніше, ніж ті, хто не робить нічого. У Великобританії Фейсбук визнаний третьою зазначенням причиною всіх розлучень. Саме в цій соцмережі подружжя найчастіше дізнаються про невірність своїх коханих. Представник юридичної компанії Лін Ейртон розповіла, що Фейсбук люди діляться такими деталями життя, які потім можна використовувати в суді. Фахівці цієї компанії вивчили 200 справ про розірвання шлюбу і з'ясували, що приблизно в третині випадків юристи використовували дані, які хтось із подружжя сам викладав в мережу. Однак, за словами представника юридичної фірми, варто побоюватися не тільки соцмереж. Одні пошукові запити в інтернеті можуть чимало розповісти про життя того чи іншого користувача.
За даними тайванського видання, законодавчий орган цієї країни підтримав законопроект, за яким батьки неповнолітніх дітей можуть бути оштрафовані, якщо їхні нащадки будуть проводити занадто багато часу зі своїми електронними пристроями. При цьому максимальна сума штрафу може скласти $1600. Ініціатива щодо створення такого закону виходила від органів охорони здоров'я, які вирішили, що використання гаджетів неповнолітніми має бути обмежена. Новий закон визначає, що діти від 2 до 18 років не можуть проводити більше 30 хвилин з пристроєм на день. Жителі Тайваню не особливо задоволені новим законом, оскільки, по-перше, не зрозуміло, як буде відслідковуватися його виконання, а по-друге, закон порушує недоторканність особистого життя. Однак знаходяться і люди, які підтримують нову ініціативу, як, наприклад, лікарі, які вважають, що тривале використання планшетів і телефонів в майбутньому призведе до збільшення числа пацієнтів з проблемами зору. У Львові не просто частують чебуреками, а ще й ламають стереотипи. Подають їх не традиційно з начинкою з м'яса, а з грибами, картоплею, сиром та капустою. Пригощали стравою монгольських народів у рамках проекту «Місто надії». Кожен охочий міг не лише поласувати незвичними пиріжками, а ще дізнатися секрети їх приготування. До речі, їсти чебурек правильно теж потрібно вміти. Як саме, інформували на заході. Скільки таких чебуреків з'їла наша знімальна група, рахуйте в сюжеті. Хороша господиня вміє готувати не лише страви своєї національної кухні, а й традиційні частування інших народів. У рамках програми «Львів – місто надії» відбулося свято чебурека, яке організували у першій львівській громаді церкви адвентистів сьомого дня. Там ділилися рецептами і частували чебуреками. Щоб організувати це свято, ми багато приклали зусиль і старань, щоб воно пройшло успішно. Ми долучилися Львів, місто надії. Наше запрошення було хорошим сусідам, хороша пропозиція. І слава Богу, на сьогодні прийшли мої сусіди, які сиділи поруч мене. Чебурек – традиційна страва багатьох тюркських та монгольських народів. Це пиріжок із прісного тіста, переважно з начинкою із м'яса та гострими приправами, засмажений в олії. На частуванні кухарі запропонували відвідувачам чебурек з альтернативними варіантами начинки – з сиром, з грибами, капустою, картоплею. Перший чебурек був засмажений, ну така легенда, можливо, і ходить, що перший чебурек засмажив Чингісхан, коли вони знаходилися, коли вони воювали, і він вирішив, що потрібно щось гаряче подати своїм воїнам. І він перевернув щит і на ньому засмажив перший чебурек. І звідти пішли чебуреки. Людина повинна турбуватись не лише про своє тіло, а й про духовний стан. Організатори розповіли про значення свята Стрітення Господнього і побажали кожному присутньому зустріти Христа у своєму житті. А також помолилися за Україну та мирне вирішення конфлікту. Коли так багато людей наповнені страхом, церква намагається вселити в серця людей надію, радість. І тому ми проводимо різні заходи для того, щоб допомогти людям зблизитися з Богом. Присутніх здивувала інформація, що існує майстерність куштування чебурека. Його споживають без допомоги столових приборів, тримаючи руками прямовисно до підлоги. Процес поїдання слід починати з верхнього кутка, щоб начинка, яка може витекти назовні, не забруднила руки та одяг. Ця мені програма дуже подобала. І ті пісні, що співали. Ну, навіть чебуреки теж мені всі сподобали. До уваги присутніх запропонували майстер-клас з приготування чебуреків, а кожна господиня отримала подарунок і збірку рецептів. Як і було обіцяно організаторами, хорошим сусідам – хороша пропозиція. Ольга Ношин, Андрій Ношин, Львів, Вісті Надії. З весною вас! Нехай цей тиждень буде вдалим та сонячним. На цьому все. Побачимось за тиждень.